Покришки від автомобілів, пластикові пляшки та поліетиленові пакети – все це сміття лежить біля баків на острові Хортиця другий тиждень, розповідає місцева жителька Анастасія Хлєбнікова. Жінка каже, покинули його після благодійної акції з прибирання обмілілих берегів Дніпра, котра відбулася 29 липня. Ми дякуємо, що вони повбирали сміття, але вони залишили нам, мешканцям, це сміття. Собаки розтягують, так, там нічого істівного немає, але воно сохне, пакети розсихаються, воно все розпадається. Анастасія розповідає, зверталися до представників національного заповідника Хортиця, але сміття так ніхто і не вивіз. Вони кажуть, вони реагують, ну ви вже бачите, як вони реагують, ми знаємо. Ми зверталися. Ну, реакції ноль. Це вже другий раз. Так само була така ж акція, теж пролежала півтори, по-моєму, теж неділі. Так же само дзвонили, зверталися. Да, потім ми відреагували. Ну, це ж не значить, що я постійно повинна звертатись. У нас немає прибиральниці, ми самі чергуємо. По місяцю ми кажемо, кожна сім'я, кожна родина чергує. Ми після себе тут убираємо. Приїхала машина, загрузила сміття, ми прийшли біля баків, повбирали, тобто у нас завжди чисто. Науковий співробітник сектору охорони природи Національного заповідника Хортиця Михайло Муленко телефоном кореспондентам Суспільного розповів, про вивіз сміття домовлялися з міською владою. На жаль, одразу не були вирішені ці логістичні моменти по вивозу сміття, але вони були заплановані. Тобто в нас була домовленість з міською владою, що комунальні служби посприяють, але чомусь вони досі це не вивезли. Зараз розглядається можливість вивозу або партнерами, або сама громадська організація сплати за вивіз сміття. Це розглядається на цьому тижні. Вивезти сміття планують 10 серпня. Це зробить одна з комунальних служб Запоріжжя, розповіла головна редакторка фонду UAnimals, який організував прибирання на Хортиці, Людмила Смоляр. Почали з'ясовувати, зв'язалися з Хортицею, не отримали ніяких дуже конкретних пояснень, чому так сталося, і домовилися про вивіз сміття власноруч, там за оплату. І запланований цей вивіз на завтра, на 10 серпня, на першу половину дня. Зараз ми підписуємо документи з фірмою, яка буде вивозити, переводимо їм гроші і сподіваємося, що завтра це питання закриється. Олена Лисенко, Геннадій Корчененко, Суспільне новини, Запоріжжя.